Также на последней сессии областного совета в этом году депутаты без особых споров приняли бюджет на 2021 год. Перед принятием ряда вопросов выступил губернатор области Сергей Гриневецкий. Он отметил, что депутаты нашли вакцину от вируса амбиций и объяснил избирателям, за что голосуют народные избранники. Відомо, що в усі часи якісне планування було і є одним із головних чинників сталого розвитку та розбудови територіальних громад, районів і регіону, і країни в цілому. Не є виключенням і ця програма, яку ми сьогодні проголосували. І нагадаю, що головною метою програми соціально-економічного і культурного розвитку Одещини на 2021 рік ми визначили недопущення зниження рівня життя та забезпечення соціальних потреб мешканців області на фоні розповсюдження коронавірусної інфекції COVID-19. Согласно проекту решения, запланированные доходы бюджета на 2021 год составят 4 824 000 000 гривен, а расходы на 3 000 000 гривен больше.